підготували документальний фільм до другої річниці окупації українського півострова Росією. У стрічці учасники подій розповіли, як жителі півострова виходили на акції протесту проти російського вторгнення до Криму. Ми граждані України! Хотим жити в європейській правовій країні! Я призываю всех, молодежь, студенты, не бойтесь, выходите на улицы. Показано у фильме и те, как разнились думки присутніх на тодішніх митингах. Это Крым, и он к России не относится. Мы здесь стоим для того, чтобы Крым был всегда принадлежал Украине и в основном крымским татарам, потому что это наша родина, наша земля. Бандера не пройдет сюда, мы будем... Говорить по-русски, так і говорили. Це фільм для українців, фільм для взагалі широкого загалу, насправді. Там немає, даруйте, жорстоких якихось сцен із кров'ю. Щоб пам'ятали, що як нам важко дається наша незалежність. Фільм сам по собі приурочений дню проголошення Автономної Республіки Крим в 90-му році. Це було 20 січня, а 21 січня вважається, що це день АР Крим, Автономної Республіки Крим. Кримчанка Наталя каже, що стрічка повернула її у минулі події. Також, за словами глядачів, фільм слід показувати школярам та студентам. Фільм повертає нас у події 90-х років, коли незалежність України була тільки проголошена, і саме встановлення цієї незалежності і Автономної Республіки Крим у складі України, саме дуже подробно розказано про цей фільм, як це відбувалося, що відбувалось, які події супроводжували цей процес. Я вважаю, що цей фільм дуже важливо передивлятися для того, щоб розуміти, що відбувалося тоді, що відбувається зараз і які причинно-слідственні зв'язки у цих подій. Для того, щоб зараз, зробивши висновки, розуміти, куди ми йдемо далі. Як для мене, той фільм був дуже важкий. Я пам'ятаю ці події, переглянула їх ще раз. Я вважаю, що їх потрібно показати цей фільм і в школі, я думаю, навіть і в інституті. Люди брали російські прапори, та кричали «Крим – Росія, але ж це Крим – Україна». Як можна віддати свою територію? Я хочу, щоб в нашій Україні був мир. Після перегляду фільму учасники подій 2014 року поділилися з глядачами власним досвідом, отриманим в ті часи. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.